Більше про відбудову та відновлення приватного житла поговоримо з Оленою Шуляк, головою комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Обговоримо, зокрема, послугу «Є-відновлення». Пані Олено, вітаю вас. Вітаю вас, доброго дня. Доброго дня. Отже, насамперед поговоримо про масштаби програми. У своєму телеграм-каналі ви повідомили про зростання кількості заявок. Про які кількості можемо говорити на тепер? Про яку суму виплат йдеться? Ну, давайте по порядку. На сьогодні активно в програмі є відновлення, вже діє декілька етапів. Саме перший етап, який стосувався виплати громадянам за пошкоджене житло в розмірі до 200 тисяч гривень, він залишається самим активним. І станом на сьогодні вже за цим етапом подано 72 тисячі заявок. Із них більше, ніж 55 тисяч оброблено. І громадяни отримали вже компенсації у розмірі 4,7 мільярди гривень. Не так давно запрацював також наступний етап, коли можна було отримувати більші кошти. Якщо це квартира, то до 350 тисяч гривень. А якщо пошкоджений приватний будиночок, до 500 тисяч гривень. І вже станом на сьогодні також бачимо більше, ніж 4,5 тисячі задовільнених заявок. І на сьогодні бачимо лідерів в таких областях, як Харківська, як Київська, Миколаївська, де активно і подаються люди на отримання компенсації саме за пошкоджене житло. Також в цьому році йде компенсація за зруйноване житло. Громадяни активно користуються механізмом отримання житлових сертифікатів. Станом на сьогодні вже подано 9620 заяв. З них сформовано майже 3 тисячі житлових сертифікацій. І певна частина на декілька мільярдів гривень вже сплачена, і люди отримали свою нову домівку. Я нагадаю, що діє також можливість бронювання коштів. Таке бронювання діє 30 днів, і це якраз достатній термін для того, щоб людина змогла сходити до нотаріуса, відповідну угоду укласти, перевірити всі необхідні дані, показники і спокійно підписати і отримати, підписати договір і отримати безпосередньо нову домівку. Незважаючи на це, зараз дуже багато громадян все ж таки хочуть скористатися наступним етапом програми «Є-відновлення» не житловим сертифікатом, а саме отриманням цільових грошових коштів, які можна буде використати або на придбання будівельних матеріалів, або на придбання будівельних робіт для того, щоб відновити зруйнований будиночок саме на тій земельній ділянці, де він стояв і раніше. Із 26 січня вже почався прийом активних заяв, почали працювати комісії при органах місцевого самоврядування, і ми очікуємо, що вже в березні буде така активна компенсація саме тим людям, які не хочуть житловий сертифікат, а хочуть відбудовуватись безпосередньо на своїй земельній ділянці. Я нагадаю, що більше ніж 5 тисяч різних українських компаній, які надають послуги із будівництва, із продажу будівельних матеріалів. Вони зараз є долучені всі до програми «Є-відновлення», і ми запрошуємо якнайомога більше українських виробників долучатися до цієї програми для того, щоб у мешканців нашої країни, в кого є така проблема з пошкодженим або зі зруйнованим житлом, щоб вони могли обирати, щоб була ширша конкуренція і могли обирати будь-якого постачальника робіт, послуг і будівельних матеріалів, які задовільняють саме його потребам. Пані Олено, ви в грудні повідомляли, що за програмою «Є-відновлення» для знищеного житла формували від 20 до 30 житлових сертифікатів щодня. А нині яка ситуація? Збільшилася, зменшилася ця цифра? Бувають такі дні, коли навіть бронювання в день складає декілька десятків. Бачимо зростання також в сотнях і формування житлових сертифікатів, і безпосередньо надання заяв. І я сподіваюся, що ця цифра буде зростати, тому що на сьогодні програма «Є-відновлення», вона працює стосовно знищеного житла лише в тому випадку, коли вся інформація про зруйноване житло
житло знаходиться в державному реєстрі речових прав. І я так розумію, що багато наших громадян, кого на сьогодні знищене житло і є правовстановлюючі документи, але вони не внесені ще до цифрових реєстрів, вони саме зараз займаються такою підготовчою роботою. І бачимо, що кількість все ж таки заяв на отримання і сертифіката, і цільових грошових коштів на відновлення будинків, вона буде зростати після того, як будуть внесені відповідні дані до цифрових державних реєстрів. Ну і з огляду якраз на збільшення кількості учасників, чи вистачає грошей на подальшу реалізацію програми? А скільки загалом закладено фінансування, на яку суму, які потреби? В минулому році ми активно використовували кошти, які були акумульовані у фонді ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Я нагадаю, що цей фонд наповнювався здебільшого за рахунок арештованих грошових активів російських банків, які працювали на території України. Станом на сьогодні довикористовуються кошти із фонду ліквідації наслідків і планується використовувати кошти з резервного фонду. Звичайно, державний бюджет України, він обмежений, тому що ми свої витрати здебільшого плануємо використовувати на обороноздатність нашої країни, тому хотілося б, щоб до цієї програми, до програми «Є відновлення», також максимально долучалися і наші міжнародні партнери в тому числі. На цей рік ми прогнозуємо більше, ніж 10 мільярдів гривень буде потрібно для того, щоб задовільнити всі заяви, за якими звертаються мешканці, в яких зруйнована або пошкоджена домівка. Пані Олено, я вам дуже дякую за вашу роботу і, звісно, за цю розмову. Це Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Дякую вам.